Це програма «Важливо про». Ми у прямому ефірі. Хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студії за телефоном 0800 50 13 66. І хочу нагадати, що в нашій студії вже з'явився наступний гість. Це Валентин Бушанський, політолог. Мої вам вітання. Добрий день. Що на день, то новий перл від уряду Гончарука. Це вже просто диво даюся. Хто б їм сказав, що взагалі вони іноді вже мовчали. Коли читаєш і каже міністр освіти Новосад, що їй 36 тисяч не вистачило, не вистачить утримувати свою дитину. Ну це таке враження, що вони ніби знущаються з людини. Напередодні Нового року вони піднімають собі зарплатню, да, там просто у найбіднішій країні Європи у нас заробітна плата чиновників найвища. І скажи, будь може, ласка, того і країни найбідніші? Може, тому я не проти. Знаєте, от за законами фізики, якщо в одному місці десь зникло, то в іншому місці має бути. Я не проти, щоб вони отримували закон єдності матерії. І 10 тисяч доларів. Проте, якщо це буде там за якусь там, як вони подолають корупцію, там за перевиконання бюджету, хоча в нашій державі це взагалі нереально. Ну як взагалі? Знаєте, звідки взялися ці гроші, які вони виділили собі на премії? В грудні місяці. Державне казначейство закрило фінансування всіх державних програм, забрало всі гроші. В результаті гроші залишилися на рахунках, вони не переказувалися, наприклад, на ті програми, які були задіяні в міністерствах, на виконання певних робіт, які замовляло міністерство. Тобто міністерство просто-напросто відмовилось виплачувати гроші. Гроші залишилися, у нас економія коштів. Давайте її розпишемо ділити. Собі давайте, премії. Давайте ділити. Ми ж заощадили такі великі кошти. І отак з'явилися гроші на рахунках. Дивіться, з приводу всіх цих откровень, до яких вдаються наші високопосадовці, які розказують про те, як треба правильно жити, як треба підставити іншу людину, як треба домагатися успіху шляхом компрометації своїх колег, або ж про те, що ми ж не лохи, щоб жити на такі мізерні кошти. От. А інші лохи? Інші лохи. Знаєте, дивіться, в чому цікаві, чим цікаві всі ці висловлювання. Вони характеризують особливості їхньої свідомості. Тобто те, що людина говорить так чи інакше, відображає її внутрішній світ, її уявлення, її ставлення до життя, ставлення до інших людей. Для цих людей говорити про те, що 36 тисяч – це мізерні кошти, це нормально. Вони так думають, вони так відчувають. Це ми з вами, люди, які ходять вулицями, люди, які їздять в метро, люди, які їздять в електричках, люди, які ходять на роботу. Для нас це великі кошти. Для тих людей, які думають про те, як оплатити рахунки, так, як заощадити. Щоб... Навіщо вони взагалі йдуть до Верховної Ради? Вони, ці люди, зовсім іншої соціальної групи, в них зовсім інший світ. Зовсім. Наразі ж прийшли люди майже вони з вулиці. Вони не розуміють. З вулиці? Ну, не з вулиці, ну є і фотографи, є, ну, все одно, є звичайні. І так далі, є звичайні, але давайте, що називається, розділимо, да? Розділимо, наприклад, тих людей, ну, умовних соросят, да? Умовних цих всіх мажорчиків, так, які крутилися там, де є гроші і не знають, що таке нормальне життя, вони не знають, що таке реальне життя, отак скажемо. Вони не знають, як живе ця країна. Навіть близько не уявляють. Так. От для них говорити про те, що 36 тисяч – це ж, господі, да про що говорити? Там нема що навіть рахувати. Угу. Тобто в їхньому колі ці висловлювання є релевантними, нормальними, прийнятними. І вони спілкуються тільки в цьому колі. І коли приходять журналісти, вони не розуміють, що цей журналіст – це посланник іншого світу. Угу. Пересічний українець. Да, і вони таким чином являють себе світу і України. Вони цього не рефлексують, не розуміють. А з приводу тих, які, скажімо так, з вулиці, їх що називають… Пан же Зеленський любить розказувати про те, що я ж вас в підворітні знайшов, я ж вас з асфальти підібрав. Ви ж бродячі пси до мене були. Я ж вас ви шарикові, ви собаки, з яких я зробив людей. Пан же Зеленський не втомлюється це нагадувати. І він прав, абсолютно прав. Я часто критикую пана президента, але в даному випадку я мушу визнати, що пан президент говорить абсолютно правду.
він підібрав абсолютний шавок і причесав, розчесав, посадив крісло і сказав, ну, спробуємо. Да. А якщо в профіль, о, отак, начебто нічого, більш-менш схоже. Тобто, він їх підібрав на вулиці. І от ці люди потрапляють в інший світ з іншими зарплатами, з іншими соціальними умовами, з кабінетами, кабінети з душовими, відпускні, оздоровчі, соціальна допомога по 50 тисяч. Розумієте? От. Тобто вони потрапляють в інші умови. Вони потрапляють в ситуацію, коли... Ви пам'ятаєте цей грандіозний скандал, коли народні депутати почали говорити про те, що в фракції «Слуга народу» роздаються конверти? Так. Да? І це вважається нормою, і виплачують, даються народним депутатам. І от тебе, ти фотограф, чи там, я не знаю, хто ти там, десь там з провінції, тобі в конверті дають щомісяця там 5 тисяч. Доларів мається на увазі. Тобі в будь-якій ситуації тобі виплачують великі гроші. Ну, ти якось починаєш себе поважати. Ти якось починаєш цінувати себе. Ти якось починаєш дивитися на інших людей. Трохи так, знаєте, звисока. Спрацьовує українська приказка. Не дай Боже, з Івана Пана. Розумієте? Чому у нас так в Україні, пане Валентин? Чому так в Україні? Ну, хто куди не зайшов, вони стають... Тому що люди... Це наш менталітет? Ми вилікуємось коли-небудь? Це, як вам сказати? От, якщо послухати наших високопосадовців і їхні запитання, і їхні розмови про те, що нам треба платити по 100 тисяч зарплату і 200 тисяч преміальних, і щомісяця, і отак регулярно. Чому? А якщо ви не будете платити, то ми будемо красти. Так. Ви ж не хочете, щоб ми крали? Ні. Платіть нам. Це називається шантаж і, по суті, свій тероризм. Розумієте? Вони поводяться як банда, яка взяла країну в заручники і говорить, несіть сюди сумки з грішми. Щоб ми були краще, да, ніж попередники. Да, бо буде гірше. Розумієте? Ці люди навіть не рефлексують в ступінь, скажімо так, сумнівності їхніх слів про те, що якщо їм не будуть платити такі зарплати, то вони будуть красти. Це абсолютна моральна деградація. От абсолютна моральна деградація. Якщо ми подивимося на те, якого віку ці люди, ми побачимо, що це здебільшого. Молоді. Це молоді хлопці, дівчата, от, в 30 років, плюс-мінус. І вони так мислять. Це, що Україна виховала. Це, вибачте, будь ласка, це не результат, це не совок. Вони не вихованці радянської системи. Вони вихованці незалежної суверенної України. От ми за роки незалежності, за 28 років виховали оце покоління. Покоління людей, які хочуть жити на широку ногу, які презирливо ставляться до тих, хто не вміє жити так на широку ногу і не вміє так заробляти. Ці люди отримали дуже поверхову освіту. Бо якщо ми послухаємо, що говорить наш Білованов, наш пан Гончарук. Той дебіл, да, той профан. Розумієте? Якщо ми послухаємо, що говориться на засіданні Кабінету міністрів, що говориться у Верховній Раді, що говорить наш президент, то ми побачимо, що освіта, знаєте, за Пушкіном. Ми всі вчились понемногу, чому-небудь якось. Пане Валентине, всі ж розуміють, що голосували, вибачайте, не за Зеленського, а проти Порошенка. У нас не було іншого виходу. Так, чому я так згоден. Сталося? Я чому згоден. Люди не вірять взагалі вже нікому? Ми ж хотіли обрати нових облич, ми ж хотіли, щоб ми повірили. Знаєте, я... І саме страшне, що якщо ця довіра наразі все, вона менше рейтинги, якщо довіру вони взагалі вже цю скасують, так, нашу, кому взагалі люди будуть вірити? І що буде тоді? Я б трохи по-іншому ставив би питання. Того, що, знаєте, ви говорите, втрата абсолютної, будь-яка втрата будь-якої надії. А, можливо, це не так і погано. Тому що, як екзистенціалісти кажуть, коли втрачається надія, тоді з'являється свобода. От тоді вже з'являється свобода дій. У нас вже була свобода дій у 2014-му. Так, щось похоже буде. От і тут ми прийдемо, що називається, якщо Росія живе від диктатури до диктатури, від ГУЛАГа до ГУЛАГа, то Україна живе від революції до революції.
Це означає, що в Україні просто-напросто не працює політична система, не працює демократія, не працює закони. Але в даному випадку я хотів би звернути увагу на інший аспект. Я б говорив би не про надію, я говорив би трохи про інше. Тому що якщо ми подивимося, чим закінчиться, куди веде Україну ця команда, то виникає питання, а чи щось залишиться від України до кінця каденції цього президента і до кінця каденції цього парламенту? Ось якби я ставив би питання. От попередній ваш гість, він дуже гарно розповів про ситуацію з земельним законом про приватизацію землі. Дуже чітко, дуже ясно і дуже зрозуміло. Він чітко показав, що земля в Україні, зверніть увагу, парламент України з подачі президента і Кабінету міністрів намагається протягнути закон, за яким українські ґрунти будуть скуплені міжнародними спекулянтами і юридичними фірмами. Вони, це український парламент. Вибачте, будь ласка, це не окупаційний якийсь режим з формальної точки зору. Це не якийсь там гауляйтер, а президент України проштовхує цей закон. Вибачте, будь ласка, це не який-небудь Кох, да? Який керував Волинню під час нацистської окупації. Це наш прем'єр-міністр. Тобто, це український парламент з формальної точки зору створює закон в інтересах не українських громадян, а міжнародних спекулянтів і зарубіжних фірм, які скуплять ґрунти за безцінь. Вони обіцяють, що іноземці не будуть скупати, а це наші заможні фермери, українці наші скуплять. У нас немає заможних фермерів. Я шуткую, звичайно, немає. У нас немає заможних фермерів. У нас просто біднота у силах. Біднота неймовірна. Але пан Гончарук цього не знає. І президент цього не знає. І інші цього не знають. І знати не хочуть. То, що вони там ніколи не були і бути не збираються, і їм плювати на те, що там відбувається в собі. Біднота неймовірна. І все створено для того, щоб зайшли за кордону з гроші іноземних фірм, плюс українських олігархів, будуть створені юридичні особи в Україні, в Києві, в Вінниці, в Дніпрі будуть зареєстровані юридичні фірми, агрофірми. І от на ці українські юридичні особи просто-напросто скуплять всю цю землю. Ну, казав же, да. Сестра, брат, сват про 10 гектарів і вийде 200. Тобто, і що вийде? Україна буде скуплена олігархами, буде плюс юридичними особами. Буде олігархи і біднота. А люди ким залишаться? Залишаться просто-напросто наймитами. Як це було раніше. Ми блукаємо колами історії. Тому що якщо ми подивимося на Європу, якщо ми подивимося на Європу, де є великі фермерські господарства, а якщо і маленькі і великі міста, хутори, маленьке містечко, велике місто, то в Україні бачимо великі села, маленькі містечка і великі міста. Чому така поселенська структура? Тому що це так звана фільваркова система ведення сільського господарства. Створена в часи Речі Посполитої, коли Потоцькі, Корецькі, Лянськоронські, Чарторийські скупи заволоділи всією українською землею. Згадаємо, Вишньовецький, з яким воював Богдан Хмельницький, він володів всією лівобережною Україною. Всією, всіма містами, всіма землями. Це була його власність. От, звісно, він воював проти Хмельницького. Так от, величезні ґрунти. І для того, але це ж повинен хтось ж обробляти. Правильно. І села з великою концентрацією робочої сили. Кріпаки. Ось вони зібралися в одному селі, хата в хату, величезні села, по 10 тисяч населення, і обробляють землю. І от ми повертаємося до цього самого. Тепер собі ці самі Лянськоронські, Потоцькі і Корецькі, тепер вони будуть називатися шейх Брунею який-небудь, скуплять землю, призначать управляючому. Чому були єврейські погроми? Тому що Лянськоронський чи Корецький землею не керували, а призначали управителями представників єврейської громади. Тому що вони якраз і торгували цими землями. Тобто Вишньовецького і Корецького не достали під час єврейських погромів, а достали, а розгромили Умань. Ось чому жах. І от так само
землю скуплять, призначать управляючими, призначать управляючих. Не хочеться ж вірити в це. Так це, ви що значить не хочете вірити? Так це робиться. Під це написаний закон. Вже написаний закон. А якщо хто не хоче голосувати, йому пальці в двері зажимають. Виганяють з кабінетів. Не запрошують на засідання. Тишком-нишком фальсифікують документи. Результати засідання комітетів. Ви розумієте? Люди це вони це свідомо роблять. Вони це свідомо роблять. Тобто можна казати, що ми віддаємо Україну корпораціям, хтось візьме на себе наш транзит, так? Хтось аграрку, так? То так до цього діло йде. І виникає питання, а кому потрібні селяни? Це раніше потрібно було 10 тисяч чоловік, щоб обробити сотню гектарів. То, що працювало вручну, сапкою і лопатою. Так. А тепер ні. Тепер потрібно 100 чоловік, які можуть працювати на комбайнах, можуть керувати агрохімією, використовувати гербіциди, пестициди, добрива, можуть керувати трактором і перевозити всю цю продукцію. Треба 100 чоловік. А інші куди подінуться? В Київ поїдуть? А що вони тут робитимуть? Людина все життя прожила в селі, все життя прожила на землі, працювала. Тепер в неї цю землю заберуть. О, видурять просто-напросто. Викуплять за $1000. Я колись написав пост про те, що ціна кросівок, наприклад, може сягати $1000. Угу. Пара взуття коштує $1000 імпортного. От, пара взуття. Гектар землі. Все це в Європі, в Брюсселі, в Сполучених Штатах чи в Саудівській Аравії $1000 – це не гроші. Ну, звичайно, а для це нас на каву. Це на каву. А для селянина він $1000 в сні навіть не бачив. І от ці землю викуплять. Спочатку всі селяни будуть щасливі, то, що вони отримали $1000. Зможуть допомогти своїм онукам, дітям купити ліки. $1000 подарує внучці на день народження, внучка піде і купить пару взуття італійського. І гроші знову поїдуть з України. Тобто вони зайшли в Україну, пішли на ринок, і так, були потрачені були на косметику, взуття, нові шини, на бензин і на вживані німецькі автомобілі, і вийшли з України. Тому що в Україні ж нічого ж не виробляється, продукції ж ніякої немає, виробництво стоїть. Куди ці люди подінуться? Кому вони потрібні? Правильно, України не залишиться взагалі. Тому що людей просто-напросто не стане. Вони нікому в цій країні не потрібні. І їм потрібна Україна, лани широкополі, де буде рости кукуруза, ріпак, що там, соняшник і так далі. Буде жменька наймитів чорних, які будуть колупатися в землі. І ще буде жменька наймитів, які будуть колупатися під землею, добувати вугілля, торф, що там ще, бурштин, а всі інші нікому не потрібні. Ні університети не потрібні, і академія наук не потрібна. Так. І що там? Заклади освіти не потрібні, нікому це нічого не потрібно. Ці люди, приймаючи закон про землю, вони показують, хто вони є. Що для них ця Україна не батьківщина. Вони космополіти, вони люди з цього світу, вони дивляться широко на весь світ. Якщо завтра їх, скажімо так, попросять від влади, вони нічого не втрачать, вони не дуже засмучаться. Вони хіба що засмучаться через те, що вони втратили заробітки. Вони знайдуть собі роботу в Брюсселі, в Амстердамі і так далі, так далі. Вони поїдуть з цієї України. Ми виховали людей, які цю країну не цінують, для яких вона чужа, для яких ці люди викликають лише презирство, які не збираються ради країни класти своє здоров'я, битися і надриватися. Так, вони про цю країну не збираються дбати. Вони хочуть тут заробити, а потратити в Брюсселі чи в Лондоні. І це не тільки в Україні. В Росії така сама ситуація.
коли діти всіх топ-чиновників вчаться в Пане Лондоні Валентине, і живуть у Сполучених Штатах. Ми мусимо сьогодні на цій неоптимістичній ноті поставити з вами три крапки. На жаль, дуже з вами вели цікаву бесіду. Запрошуємо вас ще до нас в ефір. Дякую. Нагадую, що гостем був Валентин Бошанський, це політолог. Наш ефір триває, зустрінемось після реклами. Не перемикайте.